Добрий вечір. На Суспільному тема дня. Наскільки інклюзивна хмельницька освіта? Як організований процес освітнього простору, особливого освітнього простору у Хмельницькому? З'ясовувати ми будемо це з нашими експертами. Ольга Рибак, директорка Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер 1. Вітаю вас, пані Ольга. І з Оленою Барабаш Тимофієвою, головною спеціалісткою відділу загальної середньої освіти та виховної роботи Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Вітаю вас, пані Олено. Це прямий ефір, і ви можете долучатися до нашої розмови, телефонувати за номером, який ви бачите на екрані. Тема дня також транслюється у мережі Facebook на офіційній сторінці UA-Поділля. Пані Олено, скільки інклюзивних закладів освітніх є зараз у Хмельницькому? Наразі в місті Хмельницькому функціонує 15 закладів загальної середньої освіти, де відкриті класи з інклюзивним навчанням, і 11 закладів дошкільної освіти, де функціонує 39 груп. Діти з особливими освітніми потребами в яких саме закладах навчаються і виховуються, крім інклюзивних класів? У нас в місті функціонує два заклади. Це Хмельницька загальноосвітня школа номер 32, де навчаються учні з особливими освітніми потребами, з інтелектуальними порушеннями. І Хмельницька загальноосвітня школа номер 33, де навчаються діти з порушенням слуху. Якщо говорити про не про цих дітей, а про інших дітей, які також мають особливі освітні потреби, пані Ольго, чи можна вважати інклюзією, коли дитина ходить в звичайний клас звичайної школи? Таке можливо? Ну, це і є інклюзія, про те, що ви зараз говорите. Тобто дитина з особливими потребами включається в клас загальноосвітній, і на базі, якщо батьки подали вже цю заяву, що вони хочуть, щоб дитина навчалася за інклюзивною формою, подають заяву до керівника закладу, і клас, на базі цього класу, де буде навчатись дитина, створюється інклюзивний клас. Тобто, щоб ми всі розуміли, тому що ми часто плутаємо поняття. Інклюзивний клас – це той самий загальноосвітній клас, куди включається від 1 до 3 дітей з особливими освітніми потребами. І є певний порядок, ми потім, можливо, на ньому зупинимося, як клас цей стає інклюзивний, є певний порядок організації документів. Але це, щоб наші громадяни розуміли, це звичайний загальноосвітній клас, тобто дітей не відокремлюють, вони навчаються в цьому класі і отримують певний спектр послуг. В тому і заключається інклюзія, що дитина в цьому класі отримує певну підтримку в освітньому процесі. Ця підтримка заключається як в наданні корекційних послуг, так і введенням посади асистента-вчителя, відповідно, асистента-вихователя, якщо це група дошкільного закладу, і адаптація або модифікація освітньої програми. Тобто для дитини розробляється індивідуальна програма розвитку. Але, тому що знаючи деякі відгуки, люди думають, що інклюзивний клас – це ну, по типу спеціального класу. Хоча не бачу також нічого страшного і в спеціальних класах, чи в спеціальному закладі освіти. Тому от нам потрібно зрозуміти суть поняття. Інклюзивний клас, інклюзивна група – це та сама група, в яку вводиться від 1 до 3 дітей з особливими освітніми потребами. А скільки дітей, пані Олено, в наших освітніх закладах от від 1 до 3? Може бути більше? Ні. По нормативам в класі може бути від 1 до 3 дітей з різними нозологіями. Є класи, де взагалі може перебувати лише одна дитина, якщо вона має складні порушення. Це залежить тільки від цього? Так. Все прописано, є порядок організації інклюзивного навчання в закладах загальної середньої освіти, де чітко прописано, скільки дітей може бути.
де класи можуть бути, перебувати в класі лише одна дитина, а де від однієї до трьох дітей. Більше бути не може. Законодавством це передбачено. А чи є обмеження по наповненості класу? Скільки там має бути дітей? Раніше було прописано, що в класі, де організоване інклюзивне навчання, має бути дітей не більше 20. Наразі Міністерство освіти переглянуло порядок і цю норму зняло. Тому, відповідно до закону про загальну середню освіту, в закладі з інклюзивним навчанням дітей перебуває 30, так як і в інших класах. Чи означає це, що якийсь досвід вже отримали такого інклюзивної такої освіти і зрозуміли, що може бути більше дітей? Я не думаю, тому що після того, як змінили цю норму, ми відчули великі проблеми. Тому що, що в класі 20 дітей, а що в класі 30 і більше, ми знаємо, що якби, це дуже важко. Так, це велике навантаження, в першу чергу, на педагогів. Тому що дитина з особливими, я додам ремарочку, дитина з особливими потребами, яка перебуває в класі, треба слідувати її індивідуальній траєкторії, яка складається командою супроводу в закладі. І, звичайно, що індивідуальний підхід має застосовуватися до всіх учнів класу, але, як сказала пані Олена, якщо це 20 учнів в класі, це набагато простіше здійснити, реалізувати і успішніше інклюзувати дитину, аніж це 30 дітей. Ну, додаткове навантаження на педагога зрозуміло. А як самі діти сприймають своїх нових, напевно, товаришів, однокласників? Ну, ми в першу чергу рекомендуємо закладам, в яких відкриваються інклюзивні класи з інклюзивним навчанням, щоб був підготовчий період. Мають обов'язково відбутися батьківські збори. На батьківських зборах має бути пояснено батькам, що це такі самі діти, просто вони мають конкретні порушення зору, слуху, опорно-рухового апарату, інтелекту. І з цим потрібно рахуватися. І вони своїм дітям мають толерантно це пояснювати, щоб не було насмішок, щоб не було кривлянь, щоб не було образ. Діти набагато легше сприймають дітей з особливими потребами, чим батьки. Іноді ми протест більше бачимо від батьків, чим від дітей. Якщо класний керівник на своєму місці, він пояснить дітям так, що вони приймуть дітей з особливими потребами як рідних. В більшості проблема з батьками, тому що вони рахують, що якщо в класі не всі батьки, але є частина батьків, які рахують, що якщо в класі є дитина з особливими освітніми потребами, то вся увага буде приділятися саме їй. А інші діти залишаться поза межами уваги вчителя. Але це неправда. Для дітей з особливими потребами на допомогу вчителю введена посада асистента вчителя, про яку вже говорила Ольга Анатоліївна. Яка функція? Він допомагає вчителю в організації освітнього процесу, як для дітей з особливими потребами, так і для всього класу. Вони розробляють програми, вона конкретно сидить біля цих дітей і допомагає їм у виконанні тих чи інших завдань. Якщо це потрібно. Якщо це потрібно. Якщо це потрібно. Це може бути такого і не буває, може не бути. Ну, буває, що діти справляються самі. Є завдання, для них, під них адаптовані чи модифіковані. І асистент вчителя дивиться, як вони виконуються. Якщо вона бачить, що є потреба її допомозі, вона здійснює допомогу. Ці діти, які мають особливі освітні потреби, для них розробляється якась особлива програма чи план занять? Ольга Анатоліївна, дозвольте мені, будь ласка. Для них немає окремої програми. Якщо ми, давайте ми розподілимо, якщо це не дитина з інтелектуальними порушеннями, всі решта типи порушень, діти з порушенням зору, слуху, опорно-рухового апарату,
Для них програма лише адаптується, тобто змістово нічого не змінюється. Лише адаптація під ці особливі освітні потреби. Якщо це дитина з порушенням зору, то відповідно там і шрифти, і освітлення, і, можливо, колір зошитів, можливо, розмір тої клітинки. Це вже теж в залежності від ступеня порушення зору. От в цьому полягають адаптації. Якщо ж це дитина з порушенням інтелекту, то тут уже відбувається модифікація. Тобто дозволяється певна зміна змістової частини. Але дитина перебуває на уроках разом зі своїм класом. Всі заходи дитина відвідує, разом відвідує і приймає участь у всіх заходах, які відбуваються в класі. І педагоги її залучають до всіх процесів, які відбуваються чи то в класі, чи то загальношкільні. Індивідуальний навчальний план складається лише для дитини з інтелектуальними порушеннями. Якщо є така дитина, батьки мають якісь кроки зробити для того, щоб дитина навчалася в інклюзивному класі. Що для цього батькам треба робити, до кого звертатися? Напевно, спочатку до вас, пані Олено, ваш департамент? Ні. По законодавству у нас заклади автономні. І для того, щоб зарахувати дитину в той чи інший заклад, батьки мають звернутися до директора закладу освіти. Вони приходять в заклад, пишуть заяву, до заяви додають висновки інклюзивно-ресурсного центру, де прописано, що дитині рекомендовано навчання, організувати інклюзивне навчання, чи індивідуальне навчання, чи в спецшколах, там не зазначається. Батьки самі вибирають форму навчання для своїх дітей. Якщо вони вважають, що їхня дитина може навчатися в класі з інклюзивним навчанням, вони приходять в заклад і прописують. Якщо батьки бачать, що їхня дитина більше буде себе комфортніше почувати в спеціальних закладах, вони звертаються до директорів відповідних закладів. Це 32-ї, 33-ї школи. А якщо дитина не може адаптуватись, у нас є ще така форма навчання, відповідно вже до нових нормативів, індивідуальна форма навчання, яка ділиться на екстернатну форму, на сімейне навчання і на педагогічний патронаж. Це коли вчителі приходять додому і уроки з дітьми проходять вдома. Згадали про інклюзивно-ресурсний центр, директоркою якого одного з них є пані Оля. Розкажіть, будь ласка, яка це процедура? Що ви там робите? Які процеси відбуваються в вашому закладі? Так, я відповім на це питання, тому що багато теж є плутанини, скоріше в наших головах, аніж є насправді. Наш інклюзивно-ресурсний центр проводить комплексну оцінку розвитку дитини. І ми визначаємо, є в дитини особлива освітня потреба чи немає. Я вже неодноразово це повторюю на різних заходах інформаційних майданчиках, що, наприклад, в дитини може бути інвалідність, але може не бути особливих освітніх потреб. Або у неї будуть особливі освітні потреби, але не буде інвалідності. Тут ми маємо розмежувати. І ця комплексна оцінка, яку ми проводимо в нашому інклюзивно-ресурсному центрі, дає нам можливість все-таки з'ясувати, є в дитини особлива освітня потреба, і відповідно потрібен їй супровід, підтримка в освітньому процесі. Який саме? Я вже про це починала говорити. Okay. Супровід заключається в тому, що дитина буде, клас буде під супроводом асистента вчителя, дитині будуть надаватись додаткові корекційні заняття, будь-то заняття з вчителем-логопедом, чи то заняття з вчителем-дефектологом, чи заняття з ЛФК, чи заняття з психологом. Все це прописується після того, як визначається рівень розвитку дитини у 5 сферах – фізичному, мовленнєвому, психологічному, який ділиться на 2 – емоційно-вольова сфера, пізнавальна, і освітня діяльність, як в дитини відбувається освітня діяльність. От продіагностувавши, дослідивши оці сфери, фахівці центру визначають наявність чи відсутність особливих освітніх потреб. І вже відповідно того визначається, який об'єм підтримки потрібний цій дитині.
І дозвольте, ще згадала такий нюанс. Хочу звернутися до батьків. В інклюзивно-ресурсному центрі ніхто діагнозів не ставить. Це наша функція, це освітня функція. Тобто всі методики, якими ми користуємось, вони є психолого-педагогічного спрямування. І ніхто не змусить батьків, якщо вони того не бажають, встановлювати дитині певні діагнози. Пані Олено, чи навчаються і яким чином, якщо це відбувається, педагоги для роботи з такими дітьми? Звичайно. Якщо враховувати, що інклюзія в нашому місті, вона не перший і не третій рік. Є в нас заклади, це спеціалізована загальноосвітня школа номер 8, ліцей номер 15, в яких інклюзія організована вже більше 15 років. Тому це питання в нас якби набагато більшими кроками розвинено, чи в багатьох інших містах. Наші вчителі їздять на конгреси, на міжнародні всеукраїнські конференції, відвідують тренінги, семінари, слухають вебінари. Також наша Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія, Хмельницький обласний інститут післядипломної освіти проводять курси підвищення кваліфікації, де вчителі мають змогу почути щось нове, поспілкуватися, обмінятися досвідом, і це дуже важливо. Не сидіти на місці, тому що зміни відбуваються дуже швидко. Як я вам вже на початку програми, перед початком програми говорила, що інклюзія в нашому місті дуже стрімка. І якщо педагог не буде займатися своєю самоосвітою, він просто не зможе. Не встигне за тими процесами. Процесами і не зможе надавати ту потрібну допомогу. І якісно освітні послуги. Пані Ольго, а як ви працюєте з батьками? Ну, крім того, що ви надаєте їм ті консультації, ще якась робота проводиться? Звичайно, консультації – це як один з видів, це індивідуальні. Ну, групові консультації в нас проходять рідше, тому що кожна мама, кожен батько, звичайно, приходить своєю проблемою тет-а-тет, і вже, відповідно, надаємо консультацію в тому напрямку, в якому їх це цікавить. Звичайно, ми для батьків проводимо і тренінги, і лекції. Останній у нас був семінар виїзний, можливо, ми потім ще про нього розповімо. Наші фахівці центру приймають участь у роботі Інституту відповідального батьківства, де також проводять свої просвітницькі заходи в різних формах, чи то бесіди, чи консультування, чи то лекції, тренінги і так далі. Тобто поширення інформації про дітей з особливими потребами, про людей з особливими потребами також відбувається. Щодо роботи з батьками, які виховують діток з особливими освітніми потребами, то останнім часом ми побачили, що дуже дієвим є допомога батьків один одному. Тому що якщо батьки ресурсні і вже знають, як долати певні труднощі, ніхто так краще не допоможе іншим батькам, ніж вони між собою. Тим більше наші батьки дуже активні, вони є членами різних різноманітних громадських організацій, які опікуються дітками з особливими потребами. І це якби один також з тих шляхів співпраці. Про одну таку активну маму піде мова далі. Вчителька молодших класів школи номер 31 Леся Шевчук, мама хлопчика з особливими освітніми потребами. І про інклюзію знає не з чужих вуст. Крім того, що вона увійшла у топ-50 кращих вчителів України за версією освітянської премії Global Teacher Prize Ukraine 2019. Нещодавно вона дізналася, що збулася її мрія. Яка саме? Далі у сюжеті. Для мене був великий сюрприз, коли я себе побачила в списку топ-50 вчителів, і це були емоції спочатку. В сльозах вся була, в радості була, був такий шок.
Директорка Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 31 Алла Войталюк зізнається, що ідея подати кандидатуру Ласі Шевчук на конкурс виникла в колективі школи. Вона не знала, що її подали на освіторія подала на «Мрії збуваються». Я, звичайно, була в курсі, тому що ми безпосередньо з організатором цього проекту в телефонному режимі все обговорювали і думали, як це реалізувати, як це краще зробити. Дійсно, Леся цього не знала, знали ми хвилювалися, переживали, вболівали. І дійсно, мрія збулася. Леся Шевчук виховує дитину з інвалідністю. Тож в анкеті вказала, що якби виграла $1 мільйон, то витратила б їх на придбання спеціального транспорту для перевезення дітей у візках та облаштування для них шкільного басейну у школі, де навчається її син Богдан. І майданчик спеціально для інклюзії, і транспорт, і басейн для реабілітаційних заходів. Так, щоб в $1 мільйон вкластися. От. І великим сюрпризом для мене було те, що саме цю мрію здійснили і не одну, а вже прямо ж дві. Зміниться життя дітей у 8-й школі. Оце самий крутий подарунок, який може бути. Син Лесі Шевчук Богдан – учень 7-го класу спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 8 з поглибленим вивченням англійської мови. Каже, про участь мами у проєкті знав і пишається нею, так само, як і його друзі й однокласники. Я дуже радий, що мама виграла конкурс. Я дуже люблю плавати і буду їхати на новому автобусі до школи. Новина про те, що Хмельницька школа, де навчаються діти з інвалідністю, отримує новий автобус та кошти на басейн з інклюзією, була доречною, каже директор спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 8 Сергій Куріньовський. Чоловік каже, з 2005 року дітей довозять шкільним транспортом, але він не пристосований для дітей у візках. Відверто напередодні за 2 тижні дзвонили з освіторії і запитували, скільки коштує буде коштувати бюджет саме басейну, щоб його зробити реконструкцію. Ну, ми запросили спеціалістів, пораховано було десь біля 8 мільйонів. Ось я їм подав ці цифри. Ну і далі була тиша. Ну і в суботу саме ми дізналися про те, що саме Леся Шевчук, наша мама, одного із учнів 7-го класу Богдана Шевчука, стала переможцею в номінації «Реалізація мрії». Загалом у школі навчається 43 дитини з інвалідністю, серед таких 13 з порушенням опорно-рухового апарату, додає Сергій Кореньовський. У школі налічується 20 інклюзивних класів, а сам заклад пристосований для учнів на візках. Обладнані пандуси, кімнати гігієни, широкі двері у класах, є ліфт тощо. Зараз за кошт міського бюджету будують їдальню на 150 місць вартістю 20 мільйонів гривень. Директор 8-ї школи розповів про свої досягнення. Ми побачили, як там все відбувається. Дуже коротко, бо ми в часі обмежені. На жаль, пані Олено, скажіть, порівняно з 8-ю школою, як справи в інших закладах? Заклади адаптуються, намагаються своїми силами, за допомогою державної субвенції, зробити умови зручні для учнів, які цього потребують. В школах створюють ресурсні кімнати для того, щоб учні з особливими освітніми потребами могли там займатися з вчителями-дефектологами, з вчителями-логопедами, кабінети практичного психолога. Зараз школи працюють над тим, щоб зробити сучасні бібліотеки, де діти не лише з особливими освітніми потребами, але й учні закладу могли відвідувати нову, оновлену, сучасну бібліотеку. А що не вдається так коротко, якщо сказати? Є якісь проблеми? Ну, інклюзія залежить від багатьох чинників. Можна окрему передачу навіть саме цьому присвятити. Проблеми, перспективи, тому що є чому не тільки проблема в інклюзії, але є і позитивні, позитивний досвід, і величезні досягнення, але є, звичайно, проблеми, які криються і в нормативній базі, і, звичайно, такий поштовх за останні 3 роки, як у нас в Україні відбулося, це, можливо, і стрімко, але воно тягне за собою також, як і позитив, так деякі моменти негативні. Якщо вже в нас час завершується, то чисто мою суб'єктивну думку, до цього процесу потрібно, по-перше, потрібно змінювати нашу трішечки свідомість, на неї впливати,
А по-друге, потрібно з іншого боку, якщо підійти, трішечки виваженіше підходити до включення діток. Тому що декому достатньо часткової інтеграції і декому потрібна повна інклюзія. Ну, а щодо матеріально-технічного, що хотіла дуже коротко. Ми не забуваємо, що заклади освіти у нас побудовані до 91-го року. І переробити їх під потреби – це дуже важко, це великі кошти. Міська влада намагається все, що можливо зробити, ми закладаємо і на пандуси, і на розширені двері, але все. Це все час. Завершуємо. Наш час збігає. Дякую вам за участь у програмі. Дякуємо вам. До зустрічі у наступній темі дня. Мрійте, і хай ваші мрії збуваються.